Скільки ще триватиме російсько-українська війна? Що в нас є з озброєння і чи достатньо цього, щоб Україна здобула перемогу і повернула всі свої території? На всі ці питання важливі, які турбують кожного з нас, будемо шукати відповіді сьогодні. До нашої студії завітала Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій, заступниця міністра оборони України у 2019-2020 роках. Пані Аліно, доброго дня. Доброго дня. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Дякую, що запросили. Пані Аліно, хочу з вами поговорити з позиції простого пересічного громадянина, зважаючи на вашу роботу, на ваш досвід, про оборону нашої країни, про визволення наших територій. І перше моє таке питання буде, наскільки взагалі зараз для нашого суспільства об'єктивно є розуміння того, що ця війна – це, скоріш за все, не на коротку перспективу, на вашу думку? Ви знаєте, перспектива – це така річ примарна, да? І ми не можемо сказати точно, скільки буде війна. І головне, що для кожного короткий термін – це різне. Коли ми минулого року спілкувалися з багатьма моїми друзями, і я казала, що рік-два, різні перспективи, вони всі казали, ого, да? Ми вже прожили в цьому 1,5 року, і, скажімо так, і ми зрозуміли, що можна і боротися, можна і виживати, можна жити в цій ситуації, і треба жити. Тому в будь-якому випадку, незалежно від того, наскільки довгою буде ця інтенсивна фаза війни, тому що ми, коли говоримо про війну, знову ж про що ми говоримо? Про перемогу. Це звільнення наших територій, це пункт номер 1, що не означає, що Росія припинить свої агресивні дії. Ракети, шахеди і все інше в Росії залишиться. В неї залишиться, на жаль, як ми бачимо, століттями агресія до своїх сусідів, тим більше до потенційно більш слабких, тому в якійсь напіввійні ми будемо жити досить довго, а може і завжди. І тому так, ми маємо мілітаризуватися як нація. Ми нація воїнів, ми про це забули. Зараз нам історія це нагадала, і ми маємо стати знову нацією воїнів. Це означає, що кожен має бути готовим. Ми маємо вміти стріляти, пройти курси тактичної медицини і підготуватися до того, що, скажімо так, життя змінилося, і на наш вік, я думаю, що воно вже не буде таким, як воно було до 13-го року. Щодо підготовки, я зараз для себе спіймав на думці про те, що, мабуть, вже зараз ми автоматично якось реагуємо на сирену. Тобто, коли ми чуємо сирену, повітряну тривогу, ми вже знаємо, який має бути алгоритм дій. Так само, мабуть, має бути і з тактичною медициною, і з іншими навичками. Так. Базові навички, які потребуються для виживання в умовах війни, вони мають бути в усіх. І я думаю, що цьому треба навчати дітей. Скажімо так, наші діти і так все вже знають. Вони живуть разом з нами в цій ситуації. Тому не лякати їх цим неможливо, але пояснити, що є якісь базові речі, яких треба дотримуватися, і чим більше старшими стають діти, то таких речей має бути більше. Люди мають вміти, в тому числі підлітки, себе захистити. І я думаю, що це наш шлях. Щодо можливості для підготовки, знову ж таки, на вашу думку, чи достатньо у нас є якихось можливих курсів, викладачів для цивільних? Які б могли людей до цього готувати? Ви знаєте, ми будуємо космічний корабль під час польоту. Тому зараз, напевно, їх недостатньо, але є дуже багато приватних ініціатив, тобто ветерани, люди, які вже пройшли таку підготовку. Дуже багато надається таких курсів. Є безкоштовні, є оплатні. Тобто я думаю, що якщо людина хоче, то вона може знайти можливість і пройти ці курси. Я думаю, що в майбутньому поступово, десь вже зараз, десь це буде, держава або місцеві органи почнуть таку підготовку, тому що ми нікуди не подінемося від територіальної оборони, від служби в резерві. І все це, власне, є складовою загального спротиву. Щодо більш таких, скажімо так, глобальних речей, майже кожного дня в месенджер можна прочитати, що якась країна, наш партнер, союзник, схвалила черговий пакет допомоги.
військової, гуманітарної, тощо озброєння. Нам допомагають. Наскільки зараз цього вистачає? Це перше таке складове питання. А друге складове питання, чи встигає наш військово-промисловий комплекс відновитися, якось налагодити, стати на ці рейки вже повноцінно? Те, що стосується достатньо, знаєте, ну, якби там взяти ідеальну картинку, якою б нам хотілося, то цього недостатньо. І по часу є запізнення, і по кількості є запізнення. Але до цієї війни були не готові не лише ми, а й наші партнери теж. І ми бачимо, що, наприклад, багато хто з них зараз розконсервують свою техніку, яку вони частково передають нам, і дуже багато з неї не працює. Тобто наші партнери зіштовхнулися з тією самою проблемою, з якою ми зіштовхнулися в 2014 році, коли в нас не заводилася техніка, не літали снаряди, тому що просто всі готувалися теоретично до якоїсь війни. Да? Крім того, багато тієї техніки, наприклад, яка була розроблена для війни, вона, власне, ніколи не воювала в режимі такої інтенсивності. Так, були навчання, були випробування, але те, що той рівень інтенсивності використання зброї і техніки, які є тут, він ніколи навіть на тестуваннях не проходили ці типи озброєння, і тому вилазить багато боків. Да? І це не ідеальна ситуація. Але з точки зору, чи достатньо, знаєте, будь-які дії, це стосується не тільки військових операцій, а будь-чого в нашому житті, воно ґрунтується на якихось обмеженнях. Обмеженнях в кількості людей, в часі і в наявних в тебе ресурсів. І от якщо ти, виходячи з цих 3 обмежень, плануєш свої дії, варіант 1, варіант 2, варіант 3, то ти будеш успішним. Якщо ти будеш планувати свої дії, виходячи з бажаних ресурсів, да, то в тебе буде набагато більше проблем. І тому я розумію, що так, в нас є і політичний тиск, наприклад, з тим самим контрнаступом. Да, ми бачимо, що партнери тиснуть, і є поради якихось західних експертів, які самі не проходили такі війни ніколи. Але все це є похідні, які, звичайно ж, впливають на прийняття рішення, але дивлячись на те, як рішення приймає наше командування військове, в цілому, я думаю, що вони розуміють ті ресурси, які в них є, і намагаються їх найбільш оптимально використовувати. Щодо нашого ворога, тобто ви зауважили про ресурсне забезпечення, те саме людські можливості, скажімо так. Наш ворог готувався ж до цієї війни. Я розумію, що чисельно в них більше людей набагато, а по технічних можливостях ми бачимо, що в них багато всього, можливо, старого. І отут, до речі, мене трошечки бентежить постійне висміювання наших ворогів в плані того, що чмобіки, ржаві корита, я це все розумію, але воно ж їде, воно стріляє, воно вбиває, і його багато. Наскільки в них вистачить цього ресурсу, просто гіпотетично, враховуючи, що такої кількості партнерів, союзників, які їм надають зброю, в них немає, але військово-промисловий комплекс, мабуть, у росіян більш був готовий до цього, ніж нас. Як ви думаєте? Росія почала переоснащення і модернізацію армії після 2014 року, після того, як вони зрозуміли, що навіть зі своєю великою армією вони не змогли добитися своїх цілей у війні в Україні в 2014 році. Для них це було уроком, і вони почали переоснащення армії. Переробляти її принципи, проводити навчання за іншим принципом, в тому числі модернізацію військово-технічної складової. Згідно їхніх доктринальних документів, таке переобладнання мало завершитися в 2023 році. Тому, коли ми говорили про прогнози Великої війни, то значна частина експертів якраз орієнтувалися на 2023 рік. Тому що ми розуміли, що цикл переозброєння закінчується. Вони почали війну раніше. Це говорить про те, що вони вирішили, що такої кількості озброєння і техніки їм вистачить. Інша складова полягає в тому, що вони не планували затяжної війни. В них були розрахунки і плани, які були, власне, про те, що є такий бліцкріг,
який дає їм можливість політично зломити Україну. А далі вони, напевно, розуміли, що буде партизанський рух, але вони знають, як його придушувати. Да? І якщо ми подивимось, то було досить багато підготовлено там внутрішніх військ, які мали заходити в Україну, саме для подавлення спротиву. Насправді, якщо подивитися на розмір України і на кількість людей, і якщо б вони чітко розуміли, що ці люди не сприймуть Росію, то навіть такої кількості призначених бійців для врегулювання, стримування внутрішнього спротиву, його було б недостатньо. Тобто ті ресурси, які вони заготовили, вони розраховувалися по хибній стратегії, да, що в Україні їх чекатимуть, як мінімум там якась частина населення, да, і що спротив не буде великий. Вони помилилися. Але це не виключає того, що дійсно вони в кількості значно переважають. І в кількості обладнання, і в кількості зброї, і в кількості людей. За експертними оцінками, в них мобілізаційний ресурс до 9 мільйонів. Так, частина людей зараз виїхала, частина людей буде ховатися. Але ми маємо розуміти, що от людей призовного віку, в них приблизно стільки, які там не хворі, з ногами, з руками. І можуть йти в битву. Тобто вони можуть мобілізацію проводити майже безкінечно. Да? Зараз ми бачимо, що, наприклад, минула хвиля було оцінено десь там 300 тисяч, зараз говорять про те, що вони будуть збирати 450. Тобто з врахуванням тих ресурсів, які були в армії, це до мільйона. Да? А ми говоримо про 7-9 мільйонів потенційно. Тому, в кількості людей вони завжди будуть переважати. Що стосується техніки, на початку вони переважали суттєво і в техніці, і в озброєнні. А зараз за якимись напрямами в нас є, скажімо, умовний паритет. Ми навряд чи догнали їх по кількості, але ми точно випередили їх по якості, завдяки тому, що ми отримуємо більш модерне, більш сучасне озброєння. І з цим можна працювати, тому що ми не можемо математично розраховувати. Да? Це є помилка дуже багатьох західних експертів, коли вони беруть цифри росіян, беруть цифри українців і кажуть, що все, тут неможливо виграти, тут неможливо якимось чином чинити якісний спротив. Тому я б не брала тут математичні розрахунки, тому що так не виграються війни. Да? Ми бачимо, що, наприклад, та сама Фінляндія в боротьбі з Росією, коли Росія намагалася захопити Фінляндію, виграла цю війну. Так, вона втратила частину території, але війну вона виграла. І вона відстояла свою незалежність, при тому, що Фінляндія – це, Україна по порівнянні з нею є набагато більше. Тобто ресурси, логістика, розум, якість і моральний дух, все це відіграє. І Росія програє за багатьма компонентами з цих. Я думаю, що ресурсів насправді в Росії вистачить надовго. І ми бачимо, що вони будують заводи з виготовлення дронів. Ми розуміємо, що йде постачання озброєння з Китаю. Ми бачимо, що вони там співпрацюють з Іраном, з Кореєю. Подивіться на Корею, яка повністю ізольована. Да, вже багато років під санкціями, з диктатами. І вони все одно продовжують там пуляти якимись ракетами. І вони, власне, продовжують існувати і бути агресивною країною. Тому я б не розраховувала на те, що в Росії закінчаться в якийсь день ресурси. Ми маємо будувати логіку свого захисту, виходячи з того, так, що Росія буде знесилена, що це не буде така інтенсивність, що вони не зможуть дозволити собі війну такої інтенсивності, але агресивною країною зі зброєю вони будуть залишатися. Тобто ці розмови на початку повномасштабної фази, що ми маємо звикати до того, що ми будемо жити як в Ізраїлі, вони мають... В Ізраїлі я не дуже взагалі люблю зараз говорити про Ізраїль. Я, власне, завжди вважала, що Ізраїль не є партнером України. На жаль. І ситуація в Ізраїлі, вона є трохи інша. В Ізраїль ніколи не вів війну такої інтенсивності настільки довго. Їхні війни це були там кілька тижнів, тобто в них абсолютно вони бігають на спринтерській дистанції. Ми з вами знаходимося в марафоні, і це зовсім інші стратегії. Ізраїль періодично атакується зброєю, яка не є сучасною, модерною, там десь зібрана, не в гаражах, але така полукустарне виробництво. Україна під атакою досить високотехнологічною зброєю.
Тому в нас ситуація інша. Да? І кількість, і протяжність кордонів. Тобто я би не брала модель Ізраїля, да, і ворог сам. Я би не брала модель Ізраїля як таку ключову. Да? В чомусь є схожість, але нам свої робити. А що стосується гумора і знецінення, я вам маю сказати, що це не так погано. Розумієте, якби на початку вторгнення всім сказали, що все, капець, вас будуть різати, вбивати, гвалтувати. Армія сильна, вона має потужну зброю, в нас нема шансів. Я думаю, що в багатьох опустилися б руки. Ні, гумор нас підтримав, це однозначно. І гумор є такою частиною айдентики українців, він завжди був. Я, до речі, зараз пишу про це роботу, про гумор під час війни. І про те, що гумор є складовою національного характеру українців, тому я за те, щоб називати їх чмобіками, знаєте, так якось веселіше і зранку настрій підіймається. А який ваш улюблений мем за цей час? Ой, ви знаєте, їх було просто величезна кількість, да, і вони всі мені подобаються, я їх збираю. Там бавовна, це взагалі, я вважаю, що шедевр, знаєте, все, що трапилося з бавовною. І я впевнена, що ще буде дуже багато, але справді ти починаєш по-новому розуміти якісь там фрази, які ти завжди вважав анекдотами, да, таким сміхом, а зараз ти розумієш, що це була передача тобі генетичної інформації про твого ворога. Да? І ми там в радянські часи сміялися над фразою «Дякую Боже, що я не москаль», але зараз ти розумієш, що це є правда, ти просто бачив все під іншим кутом зору. Тому я вважаю, що гумор такий, він є таким, знаєте, системою передачі інформації, в тому числі про ворога, в тому числі про спротив. Цікаво, що наше покоління, да, теж тоді закладає таку інформацію на майбутнє. Абсолютно, да. І знаєте, що дуже важливо, що наше покоління закладає, що наші діти знають, що ми можемо перемогти. І це зовсім інше відчуття. І я думаю, що саме це і виростить націю незламних. Пані Аліно, до Кримської платформи, яка пройшла 23 серпня, буквально одне питання. Ця платформа, вона, скажімо так, поправте мене, якщо помиляюсь, задумувалася як таке об'єднання міжнародних партнерів України для посилення зусиль по дипломатичному визволенню Кримського півострова. І привернення уваги, власне, щоб Крим був постійно в порядку денному. Після початку повномасштабної фази війни риторика змінилася, що ми тепер не тільки дипломатичним шляхом готові визволяти Крим, але і іншими, які будуть для цього необхідні. Кримська платформа як організація, наскільки вона зберегла свою актуальність в цих умовах? Ви абсолютно праві. Проблема була в тому, що Крим був поза повісткою. Взагалі, коли ми після 2014 року спілкувалися з партнерами, всі говорили Донбас так, Крим це занадто складно, знаєте, давайте просто відсунемо. І Кримська платформа задумалася, власне, для того, щоб повернути Крим в ці перемовини і дати зрозуміти, що ми не зрікаємося Криму. Але дійсно дуже багато, мені здається, що дуже багато партнерів на початковому етапі доєдналися, тому що вони вважали, що це більш теоретичні такі речі, знаєте, ми нібито підтримуємо, але від нас нічого не потребується з точки зору практичних дій. Після повномасштабного вторгнення дійсно все змінилося, тому що всі зрозуміли, що перспектива визволення військова, і ми можемо говорити, що вона військово-дипломатична, але в принципі дипломатія в цьому випадку буде залежати від успіхів військових. Тому, скажімо так, це військова операція, навіть якщо вона не буде потребувати фізично присутності військових на території Криму. І дійсно ситуація змінилася, і дійсно акценти змінилися. І от остання платформа, власне, саміт і передсаміт, вони були присвячені тому, що ми пояснювали свої наміри щодо визволення Криму і щодо його реінтеграції. Тому що дуже багато політиків до сих пір кулуарно говорять про те, що, може, давайте не будемо, тому що ядерна зброя,
тому що ми не розуміємо, як вони себе поведуть. Для них Крим – це така точка для росіян і для Путіна, точка дуже принципова, і як все це буде відбуватися. Тобто є дуже багато остраху, і, власне, через цей саміт і президент, і уряд, і експерти намагалися донести, що, слухайте, рішення прийнято, да, Крим буде звільнятися. Так, ми будемо дивитися по ситуації, яким чином, але військовий шлях є тим, який є найбільш вирогідним. І ми розуміємо, як ми будемо інтегрувати після того Крим, ми розуміємо, які політики нам треба виробити, скільки людей нам треба підготувати, і ми до цього готуємося. І ми говоримо не тільки про Крим, а про Чорне і Азовське моря, тому що це такий великий регіон, який, на жаль, зараз був введений в ступор повністю діями Росії. І ми говоримо про те, що треба приділяти увагу Чорному морю, треба формувати політики західних країн щодо Чорного моря, що це не є внутрішнє море Росії або Росії і Туреччини, це є море, в якому є країни НАТО і країни, які хочуть бути членами НАТО. І це регіон, який, власне, показав, як він впливає, що він не є задвірками Європи, він впливає на Середземне море, на весь світ, на постачання, на торгівлю, на все, що ми бачимо, як відбувається зараз з зерном і з іншими товарами, які не доставляються, не видобуток газу з Чорноморського басейну, тобто, наслідків дуже багато. Але дійсно ми проговорювали всередині, що власне, завдання Кримської платформи, воно змінюється. Да, і зараз, я думаю, що наступного року вона буде з іншою повісткою, з більш широкою повісткою, тому що зараз вже йдеться про те, що дуже схоже, якщо раніше Крим мав свою особливість з точки зору окупаційної влади, да, то зараз всі наші території, які окуповані, вони мають схожу картинку, і вони мають деокупуватися, і вони мають інтегруватися, в принципі, за схожими сценаріями. І питання полягає в тому, що є зараз більш широка рамка формули миру президенту, яку він приголосив, і, власне, воно включає в себе і кримський аспект. І мені здається, що рамка буде більш широкою, вона буде, але Кримська платформа стала таким унікальним явищем, перемовною площадкою, і тому відмовлятися, скажімо, від неї в пользу того, що давайте просто говорити про інші речі, точно не варто, тому що це такий великий дипломатичний конгломерат країн з домовленостями, з встановленими зв'язками, з розумінням позиції, і це важливо. В будь-якому випадку, як на мене, про Крим після заснування платформи 100% стали говорити більше, і навіть ті санкційні механізми, про які говорили, вони таки, мені здається, актуалізовувалися з кожним самітом Кримської платформи ще до початку повномасштабної, зараз так не паче. Говорячи про перспективи визволення Криму, скільки це взагалі, як це оцінюється? Скажімо так, з ймовірністю в короткочасовій чи довгочасовій перспективі. Не хочу впадати в таку риторику, що ми вже скоро поїдемо, на кримські пляжі тощо. Намагаюся себе тримати реалістом, і не песимістом, і не оптимістом. Але таки розумію, що Крим – це півострів, туди сухопутна дорога одна, з моря там інші можливості, знову ж таки, я не знаю, які є, чи їх немає. Хоча мені здається, що поки що з застосування морських дронів ми змушуємо росіян хвилюватися, наші Збройні Сили змушують їх хвилюватися. І оці навіть, це інше питання про баржі, які вони затопили біля Керченського мосту. Але спочатку про Крим. Що думають в експертному середовищі, можливо, в тому числі і західному, про складність цих всіх операцій щодо визволення Кримського півострова? Всі думають, що це можливо. Немає, скажімо так, в цій операції немає там елементів, які б говорили про те, що це неможливо. Да? Як буде відбуватися ця операція? Сценаріїв, можливо, дуже багато. Да.
Ми маємо розуміти знову ж там власні ресурси. І ми маємо розуміти, що нам треба берегти людей. І тому мені здається, що тут буде така сама тактика, яку, власне, ми зараз і спостерігаємо. Це знекровлення постачання, відрізання шляхів зв'язку з основною землею для Крима. І після того, як ресурси будуть вичерпані, власне, вони будуть змушені вийти. Да, там, під тиском, з заходом наших сил, без заходу наших сил прямих. Це, власне, та сама ситуація, яку ми бачили нам при минулому контрнаступі, да, коли ми звільняли свої території, коли просто обрізання логістики і постачання призвело до того, що вони бігли. І наші не встигали їх наздоганяти. Да. Тобто було дуже мало контактних, не те, що дуже мало, да, було менше контактних боїв, чим ми могли би очікувати за інших умов. Мені здається, що по Криму зараз відпрацьовується підготовка саме до такого варіанту. Те, що стосується морських дронів, це справді дуже виявилася робоча версія так званого Sea Denial. Тобто, коли ти не даєш можливості ворогу контролювати море. Але це не означає, що ми маємо ресурси, наприклад, масові для амфібійних операцій. На жаль, ми не сфокусувалися на відновленні військово-морських сил до цієї повномасштабної війни. Так, після 14-го. Не дивлячись на те, що є дуже добра стратегія розроблена по військово-морським силам, по розвитку їх. Вона була логічна, зрозуміла, в її розробці брали участь дуже багато людей. І коли я була в міністерстві, коли наша команда була, ми, власне, зробили такий проривний крок. Ми домовилися з британцями про дуже великий об'єм фінансування відновлення військово-морських сил українських. І після того, як ми пішли, майже більше року пішло на узгодження, на жаль, деталей, і трошки все це розібралося і було втрачено час. Тому об'єктивно Україна не має достатньо ресурсу для того, щоб там здійснювати операції на морі класичні військово-морськими силами або прикордонними силами. Да, в нас же є ще там охорона кордону, катери. До речі, прикордонники, напевне, оснащені зараз навіть краще, якщо ми будемо порівнювати з військово-морськими силами з точки зору морського кордону. Тому там потрібно, там будуть наші військові планувати якийсь тип операції, який би дозволяв зайти цим перешийком, частково здійснити амфібійні операції. Але я думаю, що воно в більшості буде базуватися на тому, щоб обрізати шляхи постачання і не давати Росії наблизитися з моря. А те, що ми дронами виключно, майже виключно дронами, змогли дуже сильно обмежити Росію в пересуванні і в контролі моря, говорить про те, що навіть з обмеженими ресурсами, навіть за відсутності військово-морських сил, якщо ти правильно плануєш свої операції, ти можеш досягати успіху. Пані Аліно, маємо завершувати. І буквально останнє питання про Крим в майбутньому. А з точки зору безпеки хочу вас розпитати. Як ви правильно казали на початку, що після перемоги нас перемога і повернення території, це не означає фактично, що ми не матимемо під боком загрозу у вигляді Російської Федерації і агресивних дій. Яким чином має будуватися ця безпекова система в Криму? Чи мають бути до цього долучені партнери, ті самі країни НАТО? Чи має бути там розвиток, окрім військово-морських сил, в тому числі дронів, як складової, можливо, як це має відбуватися? І чому це важливо для безпеки Чорноморського регіону в цілому, не тільки для України? Крим – це такий форпост, який знаходиться в Чорному морі. І будь-яка країна, яка контролює Крим, вона має серйозний вплив на безпеку в Чорному і Азовських морях. Тому ми не можемо дозволити Росії контролювати Крим. Ні в якому разі. І, власне, розмови деяких, знаєте, є така мрія про те, що ми будемо мати демілітаризований Крим. Ні, ми не будемо мати демілітаризований Крим. Крим буде в тому числі військовою базою. Да? Просто Росія зробила з нього виключно військову базу, а в Україні є інші наміри. Ми бачимо, як можна поєднати військовий компонент і мирне життя, скажімо, розвиток туризму і інших аспектів. Тому він однозначно буде військовим.
Нам більша частина експертів вважає, що при виході з Криму Росія підірве велику частину інфраструктури, як військової, так і, можливо, цивільної. Тому Крим точно буде потребувати відновлення. Він буде потребувати досить великої кількості інвестицій в розвиток як системи базування, там військових баз, так і власне інфраструктури. Поки що не вирішеним є питання постачання води в Крим. І тут зав'язане і Каховське водосховище, і те, що, власне, Кримський канал, він, за оцінкою експертів-екологів, він вже майже не працюючий через те, що він старий, він має багато дірок, він не є модерним, там випаровується і втрачається дуже велика кількість води, але і постачати її зараз нема звідки, Каховське водосховище знищене. Ще не зрозуміло, чи будуть його відновлювати взагалі. Ви знаєте, по-перше, не зрозуміло, чи будуть його відновлювати, по-друге, не зрозуміло, як його будуть відновлювати, а по-третє, відновлення спорудження такого об'єкту – це десятки років. І ці десятки років, всі ці роки люди, має бути якась система. Тобто ми говоримо про дуже великий комплекс питань. Ми говоримо про поганий зараз зв'язок з Кримом, який був до цього, ви абсолютно праві, що там і залізниця була погано вибудована. Тобто це був такий трошки відірваний шматок, як, до речі, і Маріуполь, наприклад, в який там добиратися майже добу було з Києва. І це в тому числі впливало на економічну діяльність, зв'язки, які були. Ми маємо не забувати про Азовське море, в якому з країн присутні виключно Україна і Росія. І це взагалі така, знаєте, дуже проблемна ситуація, тому що Росія вважає це внутрішнім морем, Україна вважає це міжнародними водами, але нам тут навряд чи хтось буде допомагати дуже активно, тому що це така закрита територія. Тому зараз іде робота, яка спрямована саме на розробку конфігурації цієї безпекової, в тому числі для Криму. Однозначно, це буде військовий об'єкт, однозначно, перші роки там буде підвищена кількість людей з сектору безпеки і оборони для того, щоб стабілізувати ситуацію, нормалізувати, зрозуміти, як відфільтрувати тих громадян, які співпрацювали активно з окупаційною владою, в тому числі там виселення тих росіян, які переїхали в Крим за період окупації. Тобто є дуже багато завдань, які будуть потребувати саме посиленої безпекового компоненту, і я думаю, що перші роки це буде дуже серйозний такий форпост. Як буде надалі розвиватися ситуація? Звичайно ж, буде нарощуватися якийсь невійськовий економічний компонент, туризм, можливо інше, там сільське господарство, але все буде залежати від багатьох факторів. Що стосується наших партнерів, звичайно, ми з вами розуміємо, що в нас не вистачить грошей в нинішній ситуації на те, щоб щось відновлювати системно. Тому так, з партнерами йдуть перемовини по різних напрямах. До речі, той контракт, наприклад, який я згадувала з британцями, там частина контракту, частина грошей з цих 1,25 мільярдів фунтів стерлінгів, які передбачені, вони передбачені для відновлення інфраструктури. Так, звичайно ж, раніше воно планувалося більше для материкової частини України, скажімо так, але зараз явно будуть туди внесені коригування, які будуть говорити про те, що ці гроші можуть вкладатися в базування на території Криму, в розвиток військово-морських сил, в розвиток якихось інших програм. Я думаю, що ті позиції, які зараз обговорюються з нашими партнерами, це розмінування, тому що там шалено заміновані і території, і море. І це проблема на роки. Це, звичайно, в ідеалі для нас патрулювання спільне моря, Чорного як мінімум, з нашими партнерами. Це, звичайно, інфраструктура як військова, так і цивільна, і про це йдуть перемовини. І це залучення приватного бізнесу. І тут, скажімо, знову ж таки, я би була обережною там з великими готельними мережами, тому що ми розуміємо, що ми в тому числі маємо не втратити український бізнес в Криму.
маленький бізнес, да, яким завжди характеризувався Крим. І Міністерство економіки, Міністерство інфраструктури, вибачте, воно дуже прицільно зараз займається якимись спеціальними проектами, які були б спрямовані на Крим, в тому числі інфраструктурними, там та сама залізниця, дороги і так далі. Як все це розбудовувати. Тому план є. Звичайно, він буде коригуватися відносно того, як і коли, і за який рахунок відбудеться звільнення Криму. І тоді будемо з цього пазла якось складати вже те, що буде складатися. Але перемовин ведеться багато, зацікавленість партнерів є. Ну, наприклад, є дуже велика зацікавленість багатьох західних компаній у розвідці і видобутку газу, який є, покладів, які є в Чорному морі, і вони, власне, чекають, коли закінчиться війна. Так що такі наробки є, вони спрацюють в тій чи іншій мірі, але спочатку нам треба виконати завдання номер 1 – звільнити Крим. Віримо в наші Збройні Сили, допомагаємо їм. Дякую вам дуже за цю розмову, Дякую за вам. важливі речі, які ви пояснили мені. Сподіваюся, нашим глядачам теж було цікаво. Після перемоги нас будуть дійсно чекати новий виклик, але я думаю, що ми з усім впораємося, як нація, як держава. Дякую вам усім, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що думаєте про цей випуск, свої пропозиції і донатьте на Збройні Сили України, допомагайте наближати нашу перемогу.